Якщо от порівняти все ж таки при Порошенку і зараз при Зеленському, що змінилося для простих громадян от, з вашої точки зору? Картинка змінилася. Малохольні залишилися все одно у власті. От В'ятрович ходить, воду мутить, ну мутить воду. От йому вулицю перейменувати. Ти заасфальтируй їх. Просто заасфальтируй. І в честь того асфальту, ну щось назвемо. От хвалять Бендеру, да? А він їздив в село Старий Угринів, ну, Тернопільська область. Хай поїде подивиться. Він з фонаря хай прикрутить там, хоч одно. Ну, щоб там люди ходили, да, не калюжі. Тобто, ну, вони не займаються тим, чим треба. Зеленський, ну що, ну такі. Та все одно, що вивіску почіпляли, да, і все. Все одно всі ті самі залишилися. У мене таке впечатлення, що його просто поставили начальником, сказали, у цьому кабінеті ти сидиш до п'яти. Ну, до шести і йди. Він записує відіки, катається на велосипеді. Ну це цирк. Цирк. Воно може, ну, воно полезно там, не знаю, для картинки. Ну, сучасний, молодий. Ну, якщо президент ударить велосипед, на чорну машинку на віровочці не подарили. Ну, пластмасову. Теж нормально, чорний подарок. Ну, тобто знущається за кордоном, я так розумію, над нашим лідером. Так він президент моєї держави. Це цирк. Тобто Поярков його обзиває, ну, реакції ноль. Як це? Це ж президент. Ну, тобто, з ваших слів я розумію, що як при Порошенку були чиновники, так вони зараз і продовжують сидіти. Вони крадуть ще більше і в наглу. Вони крадуть більше в наглу. Вони не стісняються, зарплати свої виставляють. Вон, дивився ролики Шарія. Там по 500 тисяч в місяць. Там не лусне одне область ліца. От 500 тисяч. Ну, чому 500 тисяч? А чого не 820 або 16 мільйонів візьме? Ну, це ж, ну, я взагалі не розумію. Ти береш 500 тисяч, запихаєш в карман, вони ж не влізуть. Ну, не влізуть ні в цей, ні в цей, ні в нагрудний. Ну, це цирк. І 500 тисяч, а потім каже, що дайте мені там 600, я тоді взяток брати не буду. Ну, це в Альберта Асадова є таке стихотворення маленьке про чиновника. Я його не пам'ятаю в точності. Ну, в кінці було написано, він брав взятки, ну, маленькі не брав, він більші брав. Тобто вони, ну, я не розумію взагалі, що відбувається. Тобто поняти тяжело. Я розумію, що 450, знаєш, є такий анекдот. Бабця прийшла в Тернополь в магазин і каже, у вас патрони є? Ну, каже, а на що вам бабцю патрон? Надо. Каже, і скільки вам? 450 і один серебряний. Отак. Ну, тобто, виходить, всі депутати, які приходять, буквально через місяць всі їм недовольні. Ну, тобто, ми ж йдемо на вибори, вибираємо, якось довіряємо. Тут, виходить, з цими розтаможками ті люди з Закарпаття їздять, там бастують, кричать, ну, щось вони бідні і по сей день віз там. Землю взагалі не пойми хто, продадуть, не продадуть. Зустріньте в селі простого громадянина, да, і спитайте, добрий день, продаєте землю, не продаєте. Він навіть не пойме про що. Ну, то й абсолютно, інформації ноль. Все одно знає обдурять, дивися. Тобто, при будь-якому розладі, як з цими ваучерами. Отам возле кінотеатру, возле універмагу Україна викуплять за 100 рублів за бутилку водки, як було це. Це ж було, викупили, все, нема. А потім, ну, кажуть, де це Ахметов взявся? Спочатку купили промисловість, а потім куплять і землю. Викуплять, обдурять, заберуть. Там половина ніхто не розуміє, де та земля, які типи її. Там бардак. Ну, бардак повний. Я знаю з двох Ходорків. Це Житомирський, ну, між Житомирською, там, Іван, оці, Білої церкви, Попільня, Андрушівка, Ходорків. Я приїжджав мімо, там не то, що дорога, там направлення, це раз. Ну, там якраз сторона, де гіперлупер буде їздити. А дивися по праву сторону, там стоять комуністичні, розбиті, убогі ці, там, колгоспи, типу. Ну, колись воно ж робило там. Заробляло всі діла, а це просто стоїть, нікому не треба. То от дайте їх там, я не знаю, цим фермерам, там зараз суму придумають і прочі, і прочі. Коротше, фермеру, да я взагалі не представляю, як вони живуть. Стоїть в руїнах, але не віддадуть.
кістьми ляжуть. Це останній оплот комунізму, якого не можуть дограбити по сей день. Тобто будуть грабити, грабити. Завод «Большевік», «Красний ескаватор», «Антонова», що там далі, по Києву. Та воно в метро. Я ходжу в метро там, через день, через два, через три. Його хоч коли-небудь побілять. Ну, просто щоткою таку там помахають. Ну, це ж це. Ну, може, В'ятровичі якось виділи. Грязне. Там, грязне. Годинку чи той дві. Мрамор вже можна було поміняти мільйони 20 раз. Ну, це грязне, ну, все замизгане, все затирене. Протасов Яр тут і в лігу сторону, там асфальту взагалі немає. Вулиця Полярна, там взагалі там. Там люди не розуміють, що там асфальт має бути. Тобто це Київ, це столиця. Mm. Я можу пальцем ткнути, де. Мост на Шулявці, 4 люка посередині дороги, зі сторони Довженка. Чого посередині? А чого не 16? Чого такі 4? Нам було 28 поставити люків.